Історичний візит. Папа Римський Франциск прибув до Іраку, не побоявшись ні епідемії, ні загрози терактів. Головна мета понтифіка – сприяти релігійному миру в країні, яка пережила низку війн. Зокрема, папа хоче надихнути і християн. На початку століття в Іраку їх проживало 1,5 мільйона, і поступово через конфлікти кількість зменшилася до 250 тисяч. Відвідати Ірак у 99-му хотів іще Іван Павло ІІ, але тоді візит не вдалося узгодити. Франциск приїхав на кілька днів. Він планує відвідати низку міст і провести месу на одному зі стадіонів.